Щонайменше 12 людей загинули і 15 поранені внаслідок пожежі в одному з житлових будинків у Нью-Йорку. За повідомленнями мерії міста, кількість жертв може зрости, адже пошукові роботи тривають і досі. Спалахнуло у п'ятиповерхівці в районі Бронкс. Будинок не оснащений ліфтом. Цей факт значно ускладнив евакуацію. Полум'я гасили майже 2 сотні вогнепорців. Причину пожежі з'ясовують.